І в центрі Петербурга натовп жінок у червоних сукнях влаштував танці на підтримку Путіна. Такі акції проводять на Росії вже не перший рік, але раніше учасниці виходили для того, щоб підтримати впевненість у собі, повернути любов до себе як до жінки, а не для того, щоб підтримати кривавого диктатора проти терориста, який був його поплічником. І зрештою, якщо так придивитися, то ці панянки дуже нагадують жінок з антиутопічного серіалу «Розповідь служниці». І тільки на відміну від персонажів цього шоу, росіяни добровільно стають рабами режиму. Яка іронія, але їм не втямки її зрозуміти.